дня, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій «Історія вуличного мистецтва». Сьогодні тема у нас пов'язана з 80-ми роками ХХ століття. Саме у цей час остаточно стріт-арт сформувався як такий окремий повноцінний напрям сучасного мистецтва. Були знакові такі імена, знакові події, які вплинули на подальший розвиток вуличного мистецтва. І сьогодні ми про них якраз поговоримо. Паралельно із стрімким розвитком графіті та стріт-арту цими напрямками активно зацікавились представники мистецтва, галеристи почали активно запрошувати художників до співпраці. Наприклад, у 1973 році у Нью-Йорку відкривається одна з перших, а можливо і перша галерея, присвячена графіті під назвою United Graffiti Artist. Далі деякі галереї теж залучають графітистів, райтерів до виставкової діяльності. Серед таких галерей популярна у 80-х роках фешн-мода. Пишуть активно ЗМІ про ці напрямки. Наприклад, у 1981 році престижний мистецький журнал Art Forum присвятив графіті цілу статтю і в тому числі галереї фешн-мода, яка представляла це мистецтво. І вуличні художники починають виставлятись в одних проєктах з видатними представниками contemporary арту, такими як Енді Ворхол, один з засновників поп-арту, та Джозефом Кошутом, який є одним з найвідоміших американських концептуалістів. Наприклад, разом вони виставлялися у філії Музею сучасного мистецтва Нью-Йоркського у Бронксі, і галерея фешн-мода разом із своїми яскравими представниками, серед яких були, наприклад, Жан-Мішель Баскія та Кіт Харінг, прийняли участь у одній з найвідоміших і найпрестижніших виставок сучасного мистецтва. Це Документа в німецькому місті Касель. Це відбулося у 1982 році. І ця галерея і митці викликали великий фурор у глядачів. І вуличне мистецтво у 80-ті роки стало дуже популярне. На нього звернули увагу і публіка, звичайні глядачі, перехожі, які могли бачити мистецтво не тільки десь у галереях, але безпосередньо на вулиці. До цих людей саме і звертались в першу чергу вуличні митці. Також звернули увагу різноманітні галеристи, художники, представники творчих кол, різноманітна богема. Також зацікавились і колекціонери, і тому багато вуличних митців, які спочатку були в якомусь сенсі маргіналами, аутсайдерами, проте дуже такими вільними, мали дуже багато прогресивних, цікавих ідей. Вони стали поступово визнаними більш в такому широкому мистецькому колі і стали комерційно успішними. Одним з таких яскравих прикладів є американський художник Жан-Мішель Баскія. Дуже талановитий, видатний спочатку графічик, потім визнаний художник у сфері contemporary арту. Проте, проживши дуже мало, всього 27 років, я думаю, міг би він ще прозвучати і далі.
Але, на жаль, так склалося. Проте залишив по собі він великий спадок, який в тому числі надихнув дуже багато митців наступних поколінь. Жан-Мішель Баскія народився у родині мігрантів. Батько в нього був із Гаїті, мати із Пуерто-Ріко, тому він знав кілька мов, і дуже він був з дитинства, не дивлячись на такий бунтарський характер, обдарованою дитиною. Мати заохочувала його до мистецтва, до походів у різноманітні музеї, галереї. Він почав рано малювати. Улюблена тема у нього була це малювання мультиків, але у віці 7 років сталася тяжка ситуація. Його збила машина, і коли він був у лікарні, мати принесла йому книгу «Анатомія Грея», яку він полюбляв читати, дізнаватись щось про анатомію, про фізіологію, про людину взагалі. І ця книга сильно вплинула на подальшу його творчість і відобразилась безпосередньо у роботах, у його стилі характерному. Мати згодом захворіла на таку важку психічну хворобу, і вихованням зайнявся його батько. І через деякий час Жан-Мішель Баскія вступив до школи CTS School. Це школа, по суті, для складних дітей, які не могли навчатися у звичайних школах, дітей творчих, в тому числі, якими був Жан-Мішель. У цій же школі Жан-Мішель Баскія познайомився зі своїм однокласником на ім'я Ель Діас. Спільним у них було пуерториканське походження, і вони почали багато часу проводити разом, малювали, прогулювали школу. І згодом у них стався такий творчий дует на основі придуманого слогану «Same Old». Цей слоган, слово народилося під час куріння марихуани, і спочатку означало воно «Same Old Shit», потім вони взяли абревіатуру і почали розмальовувати все місто цією фразою. Якісь ще домальовували такі дивні трішки символи, цитати, в деяких місцях навіть це поезією міською можна назвати. І це такі були сатиричні, точніше, сатирично-політичні якісь заяви. І критика часто такого, ну, споживацького способу життя. Згодом вони зазначили це «Same Old» як нову релігію, альтернативну. Ця нова релігія мала певні правила, канони, таку форму певну, але це було як така гра, це був більше абсурд, сюрреалізм і таке загравання з суспільством, із соціумом, і свого роду такий протест проти споки, проти сірості. І це явище
проіснувало 2 роки всього, проте отримало, ну, значне поширення. Все місто розписувалось цими абревіатурами, малюнками. Згодом Жан-Мішель Баскія кинув цю школу, втік від батька, спочатку жив на вулиці, а потім почав працювати таких околомистецьких чи дизайнерських установах, навіть займався трішки експериментальною музикою, і потім поступово став входити до такої творчої богеми нью-йоркської. Також він малював у школі візуальних мистецтв, де познайомився в тому числі з Кітом Харінгом, з яким дуже дружив. І його поступово почали помічати, його запрошували на шоу, де він давав інтерв'ю про стріт-арт. Його почали запрошувати галеристи, і він набув багато таких зв'язків, контактів, і поступово став помітною фігурою не тільки в середовищі свого району чи Нью-Йорку, але і взагалі у сфері сучасного мистецтва Америки та світу. Одним із главних тем у творчості Жана Мішеля Баскія були соціальні теми, це і висвітлення класової нерівності, расової дискримінації, свавілля влади та правоохоронних органів. Це таке протестне, сатиричне, критичне мистецтво, і він до нього звертався і на початку своєї творчої кар'єри, і згодом, коли він став вже таким визнаним митцем. Його творчість можна розділити на певні серії, певні теми. Одна з таких це анатомічна. Ще в дитинстві він захопився анатомією людини. Після того, коли мати подарувала йому книгу «Анатомія Грея», коли він лежав у лікарні після аварії, він почав малювати різні частини тіла. Часто вони були розірвані, не цільні. Тут така є ідея якогось пошуку цілісності внутрішньої, і часто малював голови, що підкреслювало такий акцент на розум. Часто ще можна було побачити німби, тобто перемога такого логосу чи духу над тілом. І багато у нього було робіт, присвячених анатомії, і часто ця тематика і в інших серіях звучала. В роботі під назвою Лахара ми бачимо поліцейського, внизу зображена решітка, яка символізує тюрму, і Жан-Мішель Баскія торкався теми і непростих відносин між представниками інших рас, народів, які жили у якихось важких умовах, в гетто. Часто це були, ну, доволі кримінальні райони, але представники поліції нерідко зловживали своїми повноваженнями. Час від часу ставались і трагічні випадки смерті. Ця проблема, як бачимо, актуальна і наразі в Америці, була вона і тоді, і Жан-Мішель Баскія намагався це теж показати необхідність якихось
вирішень цієї проблеми, необхідність ставлення гуманного, ставлення рівного до всіх, не зважаючи на колір шкіри чи соціальне становище. Також частою темою у творчості Жана Мішеля Баскія була така культура африканська, культура афроамериканська. Багато робіт зображували таких представників племен. Часто були такі певні маски, характерні африканські. Було і трішки такої містики, бо батько Жана Мішеля Баскія походив із Гаїті, де була така магія вуду поширена. Також афроамериканська культура займала велику роль у творчості Жана Мішеля Баскія, особливо різноманітні музиканти, представники джазу. Він теж захоплювався цією музикою і часто втілював образи відомих афроамериканських музикантів у своїх роботах. І Жан-Мішель Баскія нерідко використовує мотиви з західноєвропейського мистецтва у своїй творчості, наприклад, у роботі під назвою «Готель Корона» чи «Мона Ліза на чорному тлі». Він цитує одразу дві знакові роботи: це «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі та «Олімпія» Едуарда Мане. І ці два образи вони з'явились в такому світі сучасному, світі хаотичному, де вже таке є і суспільство споживання, де все комерціалізоване, де такий певний хаос, абсурд, і це таке поєднання світу такого усталеного, канонічного із світом невідомим, буремним, де всі якраз ці правила, всі закони і канони часто розбиваються і з'являються якісь нові такі образи і нові правила. Важливим етапом у творчій біографії Жана Мішеля Баскія можна назвати знайомство з видатним представником сучасного мистецтва, засновником напрямку поп-арт Енді Ворхолом. Це сталося завдяки швейцарському куратору та колекціонеру Бруно Бішофбергеру, який їх познайомив. І коли це сталося, Жан Мішель кудись пропав, потім повернувся і подарував Енді Ворхолу парний портрет, де був намальований сам Жан Мішель та Енді. І з того часу вони почали активно спілкуватись, обговорювати якісь творчі ідеї. І як результат цього знайомства, спілкування, виникла серія робіт. Вони робились таким чином. Спочатку Енді Ворхол малював якісь такі знакові символи масової культури, різноманітні логотипи, а поверх них вже Жан-Мішель Баскія зображував символи, образи із своєї філософії, і якісь афроамериканські мотиви, і різноманітні символи, цифри, анатомічні всякі елементи. Наприклад, була робота присвячена Олімпійським іграм, робота під назвою «Зеніт». І ця співпраця була
усього Твороки з 84-му та 85-му. Дуже багато робіт було зроблено, і виставлялись вони разом в різних галереях. І в 1985 році у галереї арт-ділера Тоні Шафразі пройшла одна з виставок таких, не дивлячись на таку дуже ґрунтовну підготовку, на організацію, на піар, ця виставка провалилась, тому що Жану Мішелю почали закидувати те, що він намагається якось отримати якусь вигоду через знайомство з Енді Ворхолом, збільшити свою популярність, тобто в якихось корисних цілях звинуватили. А Енді Ворхола звинуватили в тому, що він, вже набувши такої слави, знайомства із крупним бізнесом таким, захотів якось через Жана Мішеля потрапити в такий світ андеграунду, світ чогось такого новаторського. І Жан Мішель Баскія дуже був розочарований у цьому, у реакції ЗМІ, публіки, і тому з цього часу він перестав спілкуватися з Енді Ворхолом, проте дуже так переживав, і сильною для нього була втратою смерть Енді Ворхола, який помер у 1987 році. І сам Жан-Мішель Баскія помер годом пізніше. На жаль, не дивлячись на такий успіх, визнання, багатство, він підсів на наркотики, були в нього залежності, і таким чином він поступово почав угасати, і в 1988 році вмер від передозування наркотиками, героїном. І дуже така важка втрата для того часу і взагалі для сучасного мистецтва, тому що, ну, невідомо, які б ще він проекти міг зробити і висвітлити важливі теми, які були на зламі століть. Але доля скінчилась трагічно. Проте він залишив дуже такий значний спадок, яким почав опікуватись його батько. І своєю творчістю, тим, що він зміг донести, по суті, таке мистецтво народу, мистецтво з низів, донести до такої світової спільноти, він отримав велику повагу від митців, які ним надихались його історією, і він вплинув не на одне покоління і вуличних митців, і митців галерейних, які надихаються їм і по сьогоднішній день. Одним із знакових митців 80-х років, які в тому числі починали свою діяльність з вуличного мистецтва, є Кіт Харінг, американський митець. Ще з дитинства він надихався різноманітними образами популярної культури, мультфільмами, які в цілому вплинули і на подальший його стиль. Він виробив таку характерну манеру,
того, що він працював без ескізів, це був такий потужний імпульс творчий. Це було таке мистецтво спонтанне, але все-таки продумане, тому що мистецтво Кіта Харінга була власна мова, построєна на образах і масової культури, і на образах архаїчних, до яких теж звертався Кіт Харінг. Це і різноманітні і піктограми, і якісь міфологічні символи, таке було безпосереднє оцінювання символа як такого зв'язку з природою, зв'язку із Всесвітом. Теж були і релігійні мотиви у творчості Кіта Харінга. Він був із такої набожної родини, проте почав потім експериментувати із розширенням свідомості. І в його роботах присутній такий момент апокаліптичності, проте це складно назвати апокаліптичними в традиційному сенсі цього слова, бо часто сюжети звертаються до якихось сучасних мотивів, це знищення і від іншопланетян, від якихось техногенних катастроф, якихось міфологічних істот. І Кіт Харінг починав такі перші кроки вуличного мистецтва. Він надихнувся роботами Жана Мішеля Баскії, якраз з яким він згодом познайомився. Одним із перших таких його і акцій, і робіт одночасно були серії малюнків метро, коли прибирали рекламу, залишались такі чорні дошки, на яких Кіт Харінг міг малювати крейдою чи фарбами білими. Таким чином, можна сказати, долучився навіть і до мистецтва графіті, в тому сенсі, що тоді просто бум був графіті, якими розписувався увесь метрополітен. Хоча його роботи вже були більш такими продуманими, більш фігуративними, сюжетними. Також він поєднував такі певні елементи, які повторювались час від часу у різних його роботах, наприклад, піраміда, якісь тварини такої характерної форми, лаконічної. Також зустрічаються елементи і масової популярної культури, наприклад, персонажі якихось мультфільмів. Тут зображений Мікі Маус, такий в образі, який нагадує Енді Ворхола, така гра з естетикою поп-арту. Одночасно таке висвітлення проблем, пов'язане із комерціалізацією, із суспільством споживання. Часто такі мотиви одночасно і веселі,
І ті, які заставляють задуматись про ситуацію, яка зараз склалась у суспільстві. Часто Кіт Гарінг торкався цих тем. І він презентував своє мистецтво як доступне для людей, не тільки для якихось еліт, тому вирішив створити поп-шоп. Це його такий арт-магазин був, де він продавав і якісь твори мистецтва, і розмальований одяг, предмети, які могли купити люди, відвідавши цей магазин, і тим самим долучитись до мистецтва і до якихось прогресивних і актуальних ідей. Також Кіт Харінг торкався важливих таких актуальних у американському суспільстві проблем, таких як бум наркотичних речовин, важких наркотиків, від яких страждало багато людей, наприклад, такі речовини, як крек, набрали популярність, і були навіть цілі міста, райони, охоплені цією бідою. І Піт Харінг присвятив роботу і цій такій важкій проблемі. Робота під назвою «Crack is whack», «Crack – це дурь», в якому зобразив таке облако чи вибух, а внизу люди, які поступово перетворюються на якісь скелети, і тримаючи долари в руках, намагаючись купити цю саму дозу. Також Кіт Гарінг, на жаль, захворів на СНІД. Ця хвороба активно почала розповсюджуватись якраз у 80-х роках, і він дуже важливий внесок зробив для привернення уваги до цієї хвороби, до ВІЛ-інфікованих людей, до їх інтеграції в суспільстві, до лікування, до подолання різноманітних перешкод. Кіт Харінг, вже набувши такої популярності не тільки в Америці, часто їздив по всьому світу і робив такі тематичні роботи, присвячені різноманітним явищам, проблемам, в тому числі і СНІДу. І ця робота зроблена у Барселоні. Називається «Разом ми можемо зупинити СНІД», яка призиває людей об'єднуватись цією проблемою, і людей, які хворіють на це, і людей, яким не байдуже. І бачимо, як люди схопилися за руки. Ну і ще такий елемент, характерний для робіт Кіта Харінга, такі танцюючі люди. Це дань такому захопленню і моді, яка сколихнула Нью-Йорк та взагалі Америку, Європу. Це різноманітні клуби танцювальні. І такі танцюючі чоловічки почали, вже і інше символізувати робота Кіта Харінга. Це таку впевненість, оптимізм і такий момент колективності та об'єднання.
Ще одна робота, одна із останніх, називається «Tutto mondo», це в перекладі «Увесь світ», і на ній зображене таке, ну, на перший погляд, щось хаотичне. Це і люди тут, і звірі, і з одного боку така боротьба, з іншого боку така гармонія, перемога над злом. Бачимо, тут ножиці перерізають змію, людина притримує дельфіна, є мотив материнства, є мотив такого зльоту, підтримки. Тобто це такий, по суті, пошук гармонії у хаосі, з яким стикнувся світ наприкінці ХХ століття. І варто сказати, що Кіт Харінг, не дивлячись на те, що був нетрадиційної орієнтації і в цілому людиною такою епатажною, він в своїх зображеннях це не демонстрував, у нього не було таких еротичних малюнків, сексуалізованих, тому що часто до створення особливо муралів він запрошував і дітей, і людей різного віку, які йому допомагали. Тобто він намагався популяризувати не тільки своє мистецтво, не тільки висвітлювати важливі ідеї, але і залучати інших людей саме для процесу, тому що це було важливо, і це, ну, можливо, одна із головних місій мистецтва залучення великої кількості людей для якоїсь важливої цілі. Кенні Шарф, один із знакових художників американської арт-сцени 80-х років, він був близьким другом і Кіта Харінга, і Жана Мішеля Баскія, з якими він активно співпрацював, вони друг другу допомагали, приймали участь у виставках. Їх творчість була різною, але вони впливали і надихали друг друга на якісь цікаві проекти. Кенні Шарф проявив себе у багатьох сферах. Його творчість охоплює і живопис, і стріт-арт, і відео, і інсталяції, і перформанси. І головними образами у творчості Кенні Шарфа є різноманітні персонажі мультфільмів, телевізійних передач, які дивився Кенні ще з дитинства і дуже полюбляв. І вони якось закарбувалися в його пам'яті і настільки, що стали головними персонажами і його подальшої творчості. Це, ну, наприклад, персонажі із мультфільму «Флінстони», це персонажі із інших мультфільмів, і якихось він сам згодом придумував. І ще одним захопленням Кенні Шарфа були такі футуристичні речі, тема космосу, тема якихось космічних кораблів позаземного життя. І часто він все це поєднував. Тобто якісь у нього були і архаїчні образи, і такі сучасні, футуристичні. І також можна сказати, що він і сюрреалізмом захоплювався. І згодом його роботи більш такими стають і сюрреалістичними, і абстрактними.
І персонажі, можна сказати, вже особлюють не якісь сюжети, а скоріше це відображення підсвідомості художника, яке якраз наповнено цими образами ще з дитинства, образами різноманітних таких істот, які опиняються в тих чи інших ситуаціях. Ну, часто це теж, як у Харінга, щось таке апокаліптичне може бути. Це чи літаючі тарілки, чи якась загроза ядерна. І цей митець пережив своїх друзів, які доволі рано померли. Зараз є теж доволі активним, співпрацюють з ним і галереї, і різноманітні модні будинки. І таким чином виросши із такого стріт-артисту експериментального, він став доволі відомою фігурою у сучасному мистецтві, починаючи з 80-х років. Але не тільки в Америці стріт-арт набув такої популярності. Цей процес був глобальним. Велику цікавість проявили і в інших регіонах світу, зокрема в Європі. Однією з таких передових країн була Франція. Саме там багато митців на початку 80-х років почали долучатись до вуличного мистецтва. Але на відміну від американців, часто ці митці вже мали художню освіту. Деякі вже мали досвід експонування в галереях, і вони навпаки намагались відкинути якісь старі такі тенденції, старі канони в плані такої реалізації в інституціях, в галереях, виходили на вулиці. Хотіли, щоб їх мистецтво могло побачити більше людей, людей різних. Хоча згодом багато митців через вуличне мистецтво знову поверталися до діяльності і виставок у галереях. І одним з яскравих представників французького стріт-арту є митець Блек Лерат. Він мав якраз художню освіту гарну, народився у престижному районі, що відрізняло його від більшості в цілому вуличних митців. І його шлях був таким цікавим. Він свого часу був у Америці у 1971 році. Там він надихнувся графіті. Це його так вразило, ну, не стільки якимось естетичними якостями, тому що графіті це трішки про інше. Але якраз способом такого розповсюдження своєї такою масовістю донесення якраз до більшої кількості людей, такою колективністю. І коли він повернувся до Франції, він почав задумуватись над тим, щоб робити саме на вулиці роботи, і його надихнув також такий випадок, коли він прийшов до свого друга Жерара Дюма. Вони побачили підлітків, які крадуть фарбу із супермаркету та потім розмальовують склади, забори. Це їх надихнуло, але вони почали думати над тим, яким способом наносити роботи. Ксав'є Проу, це справжнє ім'я Блек Лерата.
згадав, як в дитинстві він був у Італії, і там він побачив ще збережені надписи, зроблені за допомогою трафарету з мусолінівських часів. Вони тоді слугували як така пропаганда, як таке задурманювання мас, особлення культу особистості, але саме спосіб йому запам'ятався, сподобався. Ну і також він пригадав протести у Парижі в 1968 році, коли теж вже використовувалася техніка трафаретна. І згодом його друг покинув його. Спочатку Блек Ліра, це була назва дуету, а потім Ксав'є вже залишився один, взяв собі цей псевдонім, який спочатку походив від назви персонажу з мультфільму Блек Лірок. Він додав слово рат, тобто крису, як таке уособлення вільних таких тварин. Він вважав їх такими найвільнішими істотами у місті, і вони дуже були активні, розповсюджувались по всьому світу. В усіх вони країнах є, і це так знаково означало і розповсюдження стріт-арту. Цих персонажей він зображував часто протягом всієї своєї кар'єри. І відомо, що Бенксі, один з найвідоміших стріт-артистів, теж використовує мотив з крисами, і, скоріш за все, він надихнувся саме Блек Ліратом, який навіть звинувачував Бенксі у плагіаті, тому що ну, не тільки цей образ з крисами був взятий, але образи з Мадоннами і інші. Тому от трішки таке є продовження цієї серії, цих ідей, і вже в сучасний період. Також популярний мотив це такі сюжети станців, така стара людина. Літня. Спочатку це був такий образ ірландця з Белфасту, до якого зайшли англійські військові, озброєні. Він був без зброї, але своїм таким криком і водночас такою впевненістю він заставив їх скласти зброю. І потім це трансформувалося вже в такий уособлений образ такої літньої людини. Якісь тут риси є і від Чарлі Чапліна навіть, і щось таке є трішки і інфернальне, мабуть. Тобто, в залежності від контексту, цей старик сприймався по-різному. І бачимо тут якісь є елементи абстрактні, якісь фігури супрематичні навіть, що доказує той факт, каже про те, що Блек Лірат використовує і знання з історії мистецтв, в тому числі. Також біблійні мотиви присутні. Тут, до речі, поруч ефемери Жерара Злотікам'яна,
про якого я розповідав на минулій лекції. Та Ісус Христос, є образи з Мадонною. Таке от переосмислення цього образу. Тут жінка з Пакистану, теж торкався він тем актуальних і тоді, і зараз. Це тема пов'язана з міграцією, така антимілітаристська тема. Часто він зображував, наприклад, солдат, які могли замість зброї нести пензлі чи квіти. Теж він зображував і героїв таких, типу, культури, популярної в тому числі, ті, які його надихали, це і музиканти, наприклад, Том Вейтс, і така дань пам'яті була Енді Ворхолу. І в цілому якраз Блек Лірат, його сучасники, потім послідовники дуже часто почали використовувати трафаретну техніку, тому що вона дозволяла швидко робити роботи. Вони спочатку такі виготовляли форми, заготовки вже розроблені, потім швидко наносили малюнки на стіни, і це дозволяло і зекономити час, і більше розповсюдити своє мистецтво, і залишитися у відносній безпеці, тому що був менше шанс потрапити на очі правоохоронним органам. Ще одним з піонерів трафаретного стріт-арту була французька художниця Містік. Вона починала свою творчу діяльність з участі у вуличному театрі. Потім вона якийсь час жила у США, де захоплювалась панк-роком, різноманітними неформальними тусовками, але це її швидко розчарувало, бо там було і важко, і тема наркотиків, тема такого розв'язного життя зі своїми наслідками дала про себе знати, і їй набридло це бачити, тому вона повернулася до Парижу і захопилася мистецтвом, і для свого самовираження вона обрала трафаретну техніку через таку більшу швидкість. Вона надихалась рок-образами, рок-музикою, також коміксами, що в цілому втілилось в її такому стилі. І в своїх роботах в основному вона зображує таких жінок, брюнеток. Ну, можна сказати, в принципі, це і одночасно щось автобіографічне, і в цілому таке уособлення жінок, дослідження такої жіночності, сексуальності. Часто ці роботи поєднувались з поезією, з якимись висловами яскравими. Доволі такі вони були романтичні, сентиментальні. І це така, ну, інша трішки сфера. До речі, ну, багато митців теж згодом почали додавати різноманітні надписи, їх якось стилізувати. Тут ще деякі роботи Містік. І після цього трафаретні такі роботи набули великого поширення і надихнули інших митців. Ну, і стосовно сучасників і Блек Лірата, і Містік, можна назвати ще
активного і по сьогоднішній день стріт-артиста, це Джеф Аерозоль, справжнє ім'я Жан-Франсуа Перуа. І часто він робить зображення різноманітних людей. Це можуть бути якісь узагальнені образи, і звичайні люди, звичайні перехожі можуть бути, яких він десь помітив, і відомі особистості, такі як Джон Леннон, Елвіс Преслі, Джимі Хендрікс, Жан-Мішель Баскія, Махатма Ганді та багато-багато інших. Він розпочинав свою творчу діяльність теж на початку 80-х років. І тоді, по його ствердженню, стіни були в основному пусті, і поява якихось найпростіших надписів чи малюнків вже сприймалися як щось таке незвичайне, щось протестне, і часто це було таке щось нелегальне чи напівлегальне і доволі екстремальне, тому що художників могла спіймати поліція, могли якісь штрафи бути, і це заряджало багато художників. Ну, деякі працювали з соціально-політичними темами, деякі просто переносили на стіни свій такий власний творчий світ зі своїми якимось персонажами, законами. Але згодом замало було звичайних таких простих малюнків чи написів, і митці почали щось шукати більш таке оригінальне, вже намагалися якось виділитись. Деякі почали створювати такі великі мурали, масштабні. Проте цікаво, що перші ранні роботи Джефа Аерозоля, це такий його автопортрет цікавий Буці. Бачимо, що роботи цікаві, але доволі такі прості у виконанні. Проте згодом вже через певну кількість років Джеф Аерозоль почав робити такі великі масштабні роботи. Це теж різні персонажі, історичні, сучасні. Проте він не відмовився від своєї початкової техніки трафарету, і навіть для таких величезних зображень він користується трафаретами. Це звичайні якісь картонки, тут це чудово показано. І бачимо таким чином така протестна техніка, да, вона перейшла вже таке більш масове, популярне мистецтво. Мурали, які вже в основному з дозволу робляться офіційних установ влади. Проте дуже багато є таких митців, які займаються муралами, роблять це оригінально, теж підіймають важливі для суспільства теми, і багато користуються здобутками минулих поколінь, в тому числі митців 80-х років. Одним з яскравих проявів стріт-арту у 80-ті роки були такі колективні масові розписи Берлінської стіни, до яких залучались і місцеві художники, німецькі.
і багато митців приїжджало з інших країн. Вони проявляли там різноманітні ідеї. Це були і різні стилі, і митці з різним досвідом, рівнем, і доволі багато відкрилось талановитих митців в той час. Вони почали здебільшого з середини 70-х років малювати на стіні, тому що її до того часу модернізували, покриття стало більш таким гладким, і це дало можливість якраз створювати різноманітні мурали. Але найголовнішою ідеєю, котра майже в усіх роботах так чи інакше звучала, була така ідея втоми від такого роз'єднання, бажання якомога скоріше об'єднатись, розірвати ці кордони, цю стіну, і виникли такі тематичні роботи майже на всій площі стіни. Ну, зрозуміло, що це була стіна західного Берліну, більш такого ліберального, демократичного. Митці малювали на західній стіні, правоохоронні органи саме західного Берліну цьому не заважали, але з іншого боку був дуже великий контроль і певна була небезпека, тому що могли сприйняти цих митців як потенційних втікачів до Західного Берліну, і це теж доволі було небезпечно. І одним з таких яскравих митців, які розписували Берлінську стіну, був французький митець Т'єрі Нуар. Він спеціально приїжджав до Берліну і розписував, ну, кілометри цієї стіни, різні композиції створював, здебільшого такі трішки сюрреалістичні, мультяшні. Такий популярний мотив у нього такі чоловічки, голови. Також до розпису стіни долучались і вже визнані, відомі митці із-за кордону, наприклад, Кіт Харінг, який зробив таку композицію з характерними переплітаючимися чоловічками, і пофарбовані вони були у кольори німецького прапору. Теж тут ідея об'єднання є, але, на жаль, ця робота не проіснувала довго і буквально через кілька днів вона була стерта невідомими художниками. І взагалі роботи не всі довго могли існувати, тому що постійно замальовувались чи іншими митцями, чи звичайними людьми. Тобто там, ну, доволі такий був хаотичний процес. Через 2 роки на тому ж самому участку стіни зробив свою композицію вже згаданий сьогодні американський митець Рон Інгліш. В нього такий мотив інь-ян присутній був, такий мотив нероз'єднаності, гармонії, яка повинна бути, повинна настати. І взагалі західна стіна стала таким, можна сказати, каталізатором творчого протесту. Багато митців долучались. Це було намагання
таким творчим способом показати цю проблему, наблизити об'єднання, наблизити знищення цієї непотрібної нікому стіни. І нарешті це сталося у 1989 році. Стіну нарешті було знесено. Люди перебували в такій радості, ейфорії через довгоочікуване воз'єднання. Жителі Східного Берліну стали більш вільними, змогли об'єднатися із своїми родинами. І щоб зафіксувати такий важливий етап у історії Німеччини і дуже такий сильний вираз свободи, любові, об'єднання, було вирішено створити галерею із участків стіни, які залишились, звернулись деякі митці до берлінської влади з проханням залишити участок стіни. І були запрошені митці із різних країн світу для того, щоб зробити тематичні твори. І однією з найвідоміших робіт, яка нанесена на East Side Gallery, є робота авторства Дмитра Врубеля під назвою «Господи, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові», яка зображує відомий поцілунок Леоніда Брежнєва та Еріха Хонекера. І в цілому такому іронічному ключі висміює таку авторитарну панібратськість, режими, які взагалі не поважали свій народ, знущались, маніпулювали. І можна сказати, це таке зображення виявилось канонічним. І є також яскравим прикладом мистецтва соцарту, яке висміювало такий соціалізм зі всіма його особливостями у такій іронічній, сатиричній манері. Робота Кані Алаві, це сталося у листопаді, зображує якраз момент знищення стіни, і коли люди із Східного Берліна масово стали переходити на інший бік міста, таке об'єднання відбулось, і робота дуже така динамічна, дуже активна, стрімка, і дуже яскраво якраз стан мешканців Берліну відображений в цій композиції. Робота американки Мері Макі «Толерантність» зображує такі чотири голови фігури. Спочатку одна пара були обернуті один від одного, ну а потім вони повернулись. Бачимо посмішку на їх обличчі, радісний погляд. І називається робота «Толерантність», тобто таке прийняття, розуміння один одного, тому що протягом багатьох десятиліть у різних частинах Берліну свій був стан, певний, можливо, навіть менталітет створився, і потім ще роки йшли, коли люди звикали один до одного, але це було добре, тому що це вже була така об'єднана спільнота, потужна спільнота, яка потім стала дуже потужною і у мистецькому світі, у культурному, технологічному. І
І митці у цьому зіграли і грають не останню роль. Повернемось знову до Америки, і у 80-х роках, окрім такого комерційного мистецтва, дуже велику вагу почало набувати таке соціальне мистецтво. В деяких випадках навіть це акціонізмом можна назвати, чи прямою дією. Наприклад, художник Джон Фекнер на вулиці Шарлотт-стріт почав зображувати такі от надписи, зроблені теж трафаретною технікою. Це такі занедбані райони, де жили люди. Це райони, по суті, руїни, без будь-яких умов для нормального життя, нормального існування. Влада часто обіцяла ці райони відновлювати. Багато якихось програм було, але це нічого не втілювалося в життя. Люди страждали, і Джон Фекнер, от такою своєю художньою дією, привернув увагу до цієї проблеми, підключились різноманітні організації. Це потім дійшло і до влади, і, наприклад, відвідав цей район Рейган, який теж обіцяв зайнятися цією проблемою. Але ну, згодом цього нічого не вийшло, проте зусилля і митця, і організації, які підключились до цього протесту, по суті, мали успіхи, і підключились небайдужі люди, такі забудовники, реставратори, які цей район почали покращувати, перебудовувати. І зробили сприятливі умови для подальшого існування. Ще одна серія робіт Джона Фекнера. Це така переробка існуючих рекламних банерів чи надписи на пустих банерах. І це така теж, ну, по суті, іронія над рекламою, така арт-інтервенція і розповсюдження вже своїх якихось ідей. Часто це щось таке було абсурдне, сюрреалістичне. Ще один цікавий вуличний митець Річард Хемблтон. Його перші роботи це така імітація окреслення тіла жертви після вбивства. Він потім розбризкував якусь червону фарбу. Це жахало людей, в принципі, і він якраз розраховував на такий ефект несподіванки. Далі в нього виник такий малюнок людина-тінь, і потім він цими тінями усіяв весь Нью-Йорк і інші міста, і вони теж такий мали лякаючий ефект викликати. І така була цікава взаємодія, шокова з публікою, і з міським простором. Також з переосмисленням реклами працював американський митець Рон Інгліш.
Це можна назвати в якомусь сенсі партизанською практикою, тому що він вмішувався в простір рекламний і змінював плакати на інші, на свої, де якраз таки висміював і так сатирично, навіть дуже так гротескно зображував і висміював саму сутність реклами. Це часто були реклами якихось великих корпорацій, які пропагували свою продукцію. Це була продукція часто шкідлива. Це фастфуд, це алкоголь, це цигарки. Тобто, залучали людей до того, що їх поступово нищить. І цей напрямок називався культурне глушіння. Було багато митців, які долучались до такої заміни різноманітних білбордів, вивісок, в тому числі і Рон Інгліш. І такі от доволі радикальні манері вони намагалися справити вплив на глядачів, розвіяти такий відхід від реальності, які часто можна було побачити в рекламах, де все було завжди ідеалізовано. А по факту це була така експлуатація людей, експлуатація їх коштів, їх здоров'я. І це така, була форма протесту. І потім таке явище було не тільки в Америці, і це було такою боротьбою з культурою споживацтва, з таким глобалізмом, з корпораціями. Але не дивлячись на такий, по суті, нонконформістський склад, таку тематику, творчість Рона Інгліша теж набула великої популярності і серед галерейних кіл, і з ним почали співпрацю і митці, і галеристи, і навіть фешн-індустрія. Тому це такий приклад, коли людина, досягши якогось успіху і такого комерційного, мейнстрімного, вона не відступається від своїх ідей і намагається використовувати ці площадки ради того, щоб втілювати якраз свої погляди, підіймати важливі актуальні теми. І таким чином об'єднувати різних митців, різних небайдужих особистостей для боротьби з тими чи іншими актуальними проблемами. І якщо казати про такі основні особливості стріт-арту 80-х років, це таке поступове стирання грані між вуличним мистецтвом та галерейною сферою. Часто люди, які спочатку займались такими традиційними формами, переходили у вуличне мистецтво, чи навпаки, люди, які починали працювати з таким неофіційним мистецтвом, вже переходять в мейнстрім. Те, що стріт-арт вже розповсюдився по всьому світу, були свої якісь локальні особливості. Так,
Також варто сказати, що більше почали експериментувати з художньою формою. Якщо спочатку були якісь прості надписи, малюнки, які часто не несли якогось сенсу, а просто були таким заявленням, продукуванням і розповсюдженням свого імені чи якогось знаку, то вже більше почали додавати сенсів і особистих, пов'язаних з такою свідомістю і підсвідомістю, і якихось колективних, підіймались такі теми, як соціальна нерівність, теми війни, теми такого тиску від певних політичних режимів, тема суспільства споживацтва на Заході, дискримінації тих чи інших класів, народностей і так далі. Тема екологічна теж починає виникати. Тобто вже більше стало різноманітних тем, більше митців. І далі в 90-х відбудуться деякі трансформації, буде таке більш чітке розділення на мистецтво комерційне і мистецтво протестне, таке партизанське, і про це ми більше поговоримо в наступній лекції.